вам моє найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини 28 серпня 1886 року в селі Спасі Коломийського повіту народився Олександр Бойків, син Миколи, підхорунжий українських січових стрільців та Української Галицької армії, учень Коломийської гімназії, видавець, публіцист, громадсько-політичний і військовий діяч. Восени 1920 року Бойків у складі гірської бригади перейшов Карпати і прибув на територію Чехословаччини, де був інтернований, тут керував товариством «Єдність». Редагував журнал «Національна думка», був особистим секретарем полковника Євгена Коновальця. Німці заарештували Олександра Бойківа. У Львові він брав участь у таємній нараді з питань організації антинацистської боротьби. Після закінчення Другої світової війни Олександр Бойків включився в бурхливе життя українців Франції, видавав часопис «Українське слово». А помер наш славетний краянин 29 вересня 1968 році в Парижі.